Крім цього, я хочу зазначити, що нашим університетом проводиться набір на спеціальності медицина на базі диплому бакалавра за спеціальністю 223 медсестринства тільки за кошти фізичних та юридичних осіб. Для цього вступники повинні надати нам сертифікат ЄВІ цього року, тобто єдиного вступного іспиту з іноземною мовою, та пройти фахове вступне випробування в нашому університеті для вступу на ці місця.